вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас найгарячіші новини тижня. Верховна Рада ухвалила закон стосовно встановлення групи інвалідності. За проголосував 281 народний депутат. Згідно закону, якщо особа звертається для встановлення інвалідності, проте не може прибути на огляд чи переогляд за станом здоров'я, згідно з висновком лікарсько-консультативної комісії, огляд чи переогляд проводиться у неї вдома. Якщо йдеться про інвалідність, встановлену в результаті необоротних порушень, зокрема ампутації кінцівок чи їх частин, група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного огляду. Людина з інвалідністю після виходу на пенсію так само не повинна буде приходити на переогляд. Закон набирає чинності наступного дня після офіційної публікації. Міністерство охорони здоров'я України скасовує низку форм первинної облікової документації, яку ввели лікарі та медсестри. Такі зміни ніяк не відобразяться на пацієнтах, адже скасовується документація, про яку пацієнт навіть не здогадувався. Заступник міністра наголосив, що завдання міністерства – змінити підхід до документації, а не її форму. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». У День добровольця відбулося вшанування тих, хто першими стали на захист України навесні 2014 року. Вінничани вшановували тих, хто за покликом душі пішов захищати батьківщину і не повернувся з війни, а також тих, хто пройшов пекло війни та повернувся живим. Зібралися біля входу до Вінницької облдержадміністрації та небагаточисельною колоною дісталися Європейської площі міста на покладання квітів та вшанування пам'яті перед пам'ятник знаком та інтерактивною стелою пам'яті героїв Небесної Сотні та АТО. Під час офіційної частини лунали спогади самих добровольців, слова подяки рідним загиблих героїв та тим, хто повернувся живим. Поділились також спогадами з журналістами «Власноінфо». Тож детальніше читайте на нашому сайті. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власноінфо». У трьох вінничанок шахрайським шляхом видурили номера та коди доступу банківських карт. Зловмисники зняли з рахунків майже 50 тисяч гривень. Шахраї телефонували потерпілим на мобільні телефони і представлялись працівниками банку. Вони запевняли, що потребують номер та код доступу до банківської картки, тому що хтось хоче зняти кошти з їх рахунку. Виконавши вимоги псевдопрацівників банку, жінки виявили, що з їх рахунків зникли усі кошти. За кожним з випадків у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. За таке правопорушення передбачене покарання до 3 років обмеження волі. Поліція закликає громадян не довіряти особам, які намагаються дізнатися реквізити банківських карт та за жодних обставин не повідомляти термін її дії. Код на звороті картки зазвичай нанесений на полі для підпису. Майже сотню набоїв правоохоронці вилучили 47-річного жителя села Копистирин Шаргородського району. Сталося це 12 березня під час огляду домогосподарства правопорушника. У будинку поліцейські вилучили 88 патронів. За словами правопорушника, боєприпаси дав йому знайомий, який брав участь в АТО. Вилучені набої направлені на експертизу, поліцейські з'ясовують джерело їх походження та мету зберігання. Слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Правопорушнику загрожує до 7 років позбавлення волі. Вінниччина займає перше місце серед регіонів України за кількістю великої рогатої худоби та птиці. У головному управлінні статистики у Вінницькій області станом на 1 січня 2018 року в усіх категоріях господарств області нарахували майже 284 тисячі голів корів і майже 30 мільйонів голів птиці. За 17 рік господарствами області реалізовано худоби та птиці на забій в живій вазі 441 тисячу тонн, молока реалізували 851 тисячу тонн і, як зазначили у відділі статистики, це найбільший показник по Україні. Яєць реалізовують значно менше – 946 мільйонів штук. Це четверте місце після Київської, Хмельницької та Херсонської областей. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927.
Медичне видання «Сучасні класифікації та стандарти лікування розповсюджених захворювань внутрішніх органів» потрапило до Книги рекордів України. Лікарі кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова працювали над виданням протягом 20 років. Матеріали книги виявились настільки цінними та корисними, що напрацювання придавалось 23 рази. За словами представника національного проєкту «Книга рекордів України», це найвищий показник серед освітньої книжки з медицини для лікарів України. Детальніше читайте на сайті «Власне інфо». Село Павлівка, яке найбільше постраждало від вибухів під Калинівкою у вересні минулого року, відтепер живе новим життям. Не минулої півроку, а жителі Павлівки разом відбудували хати, вулиці і сільський клуб. За 36 днів в зруйнованому клубі зробили капітальний ремонт. Відтепер селяни матимуть новеньку концертну залу, нове приміщення комп'ютеризованої бібліотеки та приміщення для гуртків і творчих колективів. Емоцій дуже багато, дуже гарні емоції. Дуже красиво, гарно, дуже картини красиві. Детальніше дивіться на сайті «Власне інфо». Міжнародне Шевченківське літературно-мистецьке свято «В сім'ї вольній, новій» проведуть на Вінниччині наприкінці травня. З метою вшанування пам'яті поета та художника Тараса Шевченка захід проводиться щороку в різних областях України. Місцевих жителів знайомлять з творчою спадщиною Кобзаря, а також із творчістю українських і іноземних митців. Цього року свято відбудеться 24-26 травня. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.